І так все серйозно, що просто капець. Прожекти, двіжухи, і терки, і мутки. Не мов би у цьому є якийсь сенс, чи задум Господній у цьому присутній. А в задумі було «живи і плодись», а в задумі було «радій і кохайся». Но, Вася, така сложна штука ця жизнь, що головне свого не прогледіти шансу. Лиш так все серйозно, хоч сяться і плач. Та я все кажу, ну прийди, подивися. Ось небо над нами, розідраний плащ, ось поле, заштопана плащаниця. Ось річка моя, роздягнись, увійди, ось сад, що наситить, і ліс, що сховає, а ось безтурботна і сонячна ти, і дім наш, як правильна версія раю. Це все несерйозно, як промінь чи сніг, це все ненадійне, смішне і минуще. Це все, що у Бога я викрасти зміг, та все це насправді є хлібом насущним. Двіжуха мурашнику – голі понти, від муток і терок лиш мутно і терпко. Як зловиш свій шанс, не марнуй, відпусти. Не дай себе вжити, не дай собі умерти.